літня, уявляєте? 65-річна переселенка з Херсонщини Ольга Васильєва живе в модульному містечку в Малашівцях разом з онуком. Каже, сюди переїхали на початку квітня. Жінка показує кухню модульного містечка. Тут дуже гарна сенсорна плита, дуже гарна, ми її освоїли, вона працює, все розуміє. Ми знаємо, як її вимкнула. Ну, треба тільки посуд такий гарний. Купили собі і подарували волонтери нам гарний посуд спеціально, такий важкий, який працює на плиті. А це додатково. От, наприклад, у мене ця легка і плита її не відчуває, то я вже працюю на такій плиті. Онука забрала з Києва, тому що там обстріли, і він навчається, виходить, що він навчається у мене онлайн і в підвалі більшість, а не бачить повітря, мама на роботі цілий день. То забрали його сюди, і вже йому подобається, гуляє багато. Кімната модульного містечка, каже Ольга Васильєва, розрахована на двох людей. У нас є шафи для білизни, гарні, дуже гарні ліжка, дуже гарні. Якщо хочеш щось сховати, то тут є замки, можна закривати, можна забрати з собою ключа і тут тримати речі, там гроші у кого є. Поблизу модульного містечка його мешканці посадили овочі. Їх доглядає Тамара Косінова разом з онуком. Жінка переїхала з Слов'янська. Розповідає, на Донеччині займалася садівництвом. Ми мали там доволі багато землі, і ми теж займалися сільськими господарськими якимись культурами, вирощували. Все було своє. Я думаю, тому і тут воно тягне до землі, і мене, і дитина ходить із поливалочкою. Ми заселилися навесні, це був, напевно, травень. І зразу кинулися, бо було час уже щось посадити в землю. Дуже хотілося якусь бачити у себе на столі якусь зеленуху. І ми взяли трохи землі і почали щось висаджувати. Дякую, дуже гарно допомагають нам місцеві наші сусіди. Відповідальна за модульне містечко Ольга Горбатюк розповідає, воно розраховане на 24 людини. Наразі у ньому проживає 19 переселенців. Каже, жителі подають пропозиції щодо облаштування території модульного містечка. Найчастіше звертаються, якщо є там десь якісь поломки, ну побутові проблеми, переважно більшість. Ну хочуть, щоб була огорожа, це питання вирішується. Також освітлення додаткове вони хотіли б, бо вечором, кажуть, дуже темно, особливо ця сторона. І відеоспостереження вирішуємо наразі. Якщо якісь такі серйозні питання, тоді я тут роздрукувала номери телефонів старости ліцейського. І якщо є потреба, вони приїжджають. Нагадаю, модульне містечко в Малашівцях облаштували наприкінці минулого року з ініціативи Генерального консульства Чеської Республіки в Україні та чеського уряду. Яка вартість модульного містечка, ініціатори не сказали, розповіла Ольга Горбатюк. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.